Надії Андріївні 10 вересня виповнилось 90. У цей день майор міліції приймає у себе гостей найвищого рангу. Прийшли колеги по службі, начальник обласної міліції, головне, найрідніші у світі люди. Сьогодні вона згадує, долю хотіла іншу, але в 40-х, в розпал війни, ніхто нічого не вирішував за себе. З посмішкою жінка згадує, як опановувала теорію медицини, а от на практиці у неї нічого не вийшло. Я коли побачила кров і побачила рани, мені ділилось плохо. Слизька, ну, чувствительность мы такая обостренная. И тогда один раз, второй раз, третий раз, а потом главврач говорит, что нет, дорогая, из вас работник не будет медицинский. С вами, говорит, получится так, не знаешь, кому оказывать помощь, или пострадавшему, или вам. А далі довелось їхати в Україну. Її 20-річну на рік відправили у Корицький район проводити перепис населення. Вона ходила пішки по трьох районах, але і це було не найважчим. Після відходу фашистів населення не хотіло вірити і слугам СРСР. Потім була служба в Рівному. Вона стояла у витоків паспортизації населення, розшукувала людей та утікачів від сплати аліментів. Згадує, яким щастям було знайти нечесного. І вже коли у 80-му пішла на пенсію, звані майора продовжувала працювати. Як не сложно було, як не трудно було, але я була, как сказать, что счастливая была, что ли, тем, что... И если бы у меня было сейчас еще тоже столько сил и энергии, я бы сейчас продолжала работать. Проте у свої 90 Надія Андріївна не сидить у чотирьох стінах, гуляє, читає книги, газети та дивиться усі новини. Пишаються нею родичі, єдиний онук Віталій захоплюється оптимізмом бабусі. Каже, вона дуже добра та порядна людина і приклад для наслідування. Бабуся, вона приклад того, як людина ну, в житті може себе реалізувати. В неї так сталося, що вона не обирала роботу, робота вибрала її, але вона полюбила цю роботу і крізь роки, які вона прожила, вона подавала приклад всім оточуючим. У свій день народження вона бажає усім гостям міцного здоров'я та посмішок на обличчі. Саме це їй допомогло пережити життєві перипетії та лишитися молодою у душі. Обіцяє приймати гостей і в 100. Ми прийдемо на століття, щоб ви нас зустріли точно так, століття. А може, краще? Людмила Савонькіна, Юрій Кобів, новини Рівного.